Доброго дня. Ми на виставці Агро-2020. Ось наш стенд. Зараз пройдемося по наших стендах всіх і розповімо, що у нас стоїть на стендах. Ось так наш стенд виглядає. Олександр, махай привіт. Так, тут у нас є автопілоти, і безводний аміак, і рідкі добрива. Все по чуть-чуть. Так. Зараз почнемо із системи точного висіву. Precision planting. Ось монітор 2020. Тут у нас стоїть електропривід. Висівна трубка з датчиком внизу. Датчик внизу допомагає нам більш точно рахувати кількість пройденого насіння і точно без двійників і без цього. Зараз відбувається висів соняку такого. Ну, ми не настроювали, без настройки вакууму і всього іншого. Сингуляція 94%. Зараз впала, мабуть, треба додати вакууму. Так, по рідких добривах. У нас тут стоїть на стенді насос Ремко. Далі йдуть ротаметри. З ротаметрів йде одна форсунка, йде на кітон. Виливається два вида добрив. Один і другий. Так. Вже тут буде краще видно. Так. Далі йде в нас ще одна форсунка. На ній двійник. І йдуть бандити. Бандити для внесення. Якщо в кітон ми вносимо РКД, то є там рідке комплексне добриво, в основному це рідкий фосфор для забезпечення рослини доступним фосфором на старті, то через бандити ми вносимо, ну так звані бандити, це, ми вносимо КАС, ну азотне добриво, і ми збоку між рослиною вносимо. Тут є прорізні диски і є такий робочий орган. Він підпружинений. З допомогою нього ми з двох сторін вносимо клас. Так. В принципі, це один стенд. Ну, звичайно, в нас тут, як завжди, висять поводні станції наші. Ну, не наші, а Девіса. Далі тут Олександр коло стенда по рідких добривах, який є консоль управління Microtec, яка автоматично регулює норму. Є в нас ротаметри, але в цих ротаметрах також є витратомірчики. Ці витратомірчики працюють через Wi-Fi, і ми на планшеті можемо бачити, забився, не забився ряд, ну і норму вилива моментально. Якби ось так. Якщо забить, в принципі, ми можемо зараз одну закрити. У нас зупинилась одна. І зараз ми побачимо, як тут покаже вилив однієї, що нема виливу. Тобто ось для цього система і потрібна. Так. Тобто щось у нас
переплуталось. Опа. Технічні неполадки. Так. Далі тут у нас є по форсунках стенд. Виключ, будь ласка, на паузу постав телевізор. По форсунках, перевага вільгерівських форсунках, тих, що тут металокерамічні всі накінечники, фільтр довший у два рази в порівнянні з іншими форсунками. Ну і вони забезпечують якби більш класну роботу. Ну, це автопілот Равена. Тут, в принципі, нічого такого не розкажеш нового. Також в нас є система, ще одне внесення рідких добрив. Ну, чим вона відрізняється? Це вона працює з польовим комп'ютером, тобто вона може змінні норми підтримувати, диференційні карти завдання. Це працює по ISOBAS. Це Raven Raid Control модуль. Управляє він ось такою системою Raven. І тут вилив теж у нас. Це все у нас працює як демо-стенди. Так, також у нас є аммічний стенд. Тут холодильник Raven. Запірна арматура реговська, яку ми возимо, продаємо. Континенталовські зажимні, муфти на шланги, тобто все це є, ну і стенд на бочку, тобто швидкоз'ємні муфти і так далі. До речі, стенд у нас працює і вноситься аміак. Можна внести аміак, якщо комусь треба, можемо приїхати внести. Насправді жартую, це ми встановили дим-машину для імітації роботи з безводним аміаком. В принципі, це все. Запрошуємо вас на наш стенд. Виставка буде до п'ятниці. П'ятниця це в нас зараз 14 серпня. Все, до зустрічі на виставці.